за те, що є, відповідно до указу президента України від 11 травня 2018 року. Дякую. Не плачте, що ви хочете? Не плачте. Ну, знаєте, статус мати гуріння має, але носимо, які 20 років, я їх до питання звертаюся. Зараз на це. Що сталося? 8 червня, 18 році, коли мені вже було по призуванню з вами, мій син загинув на підприємстві в Нікерує. Знаєте такого? Знає. Так. На протязі року, 8 місяців, це є друга смерть. Перший Михайлів загинув по Мосинові на руках. Тобто, він впав з висоти, його вдарило струмом, там техніки безпеки ніякої. 8 місяців, ну, справу просто закинули. Після 8 місяців мій синочок впав з висоти і йому бляха перерізало горло. Він загинув у чоловіку на руках. Город Нагі. Всі зверталися до мене. Я своєму сину видала слово. Ви самі знаєте, що я їжу в АТО, допомагаю всім чим можна. Я чужих ніколи не кидала в біді. А тим більше загинув мій син. Я хочу справедливого розслідування. То, що вони мене підкупають, навіть до АТОшників підходять. Щоб АТОшники зі мною поговорили, що я взяла гроші. Там дають тисячі долярів, що я взяла гроші, щоб закрити ту справу. Повірте, кожна мама, кожен тато хоче справедливого розслідування. І щоб вбивця сидів в тюрмі. Я сина не купляла в нього. І я хочу, щоб виноватці були. Покарані. Ви теж батько. Зрозуміють, перекарають.